Для лікування, діагностування та обстеження хворих у Більше Золотому збудували нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Раніше за медичною допомогою люди села були змушені звертатись до обласної фізіотерапевтичної лікарні реабілітації. Ми знаходимося в нашій новозбудованій амбулаторії, яка на сьогоднішній день є надзвичайно важливим. Важливо як для здоров'я людей, так і для нас, для громади, те, що люди мають куди зайти, люди можуть себе комфортно почувати. І, звичайно, що навіть те медичне обладнання нове, яке ми придбали і яке було передано нам в рамках цього проєкту будівництва, воно є надзвичайно важливе, бо сьогодні ми знаємо, скільки коштує наше здоров'я, чого вартує наше здоров'я в порівнянні з всім іншим. У медзакладі обладнали лікарський діагностичний кабінет, палату денного стаціонару. Також у приміщенні діє пункт екстреної швидкої медичної допомоги. Сімейна лікарка каже, амбулаторія забезпечена всім необхідним медобладнанням та, що не менш важливо, професійними спеціалістами. На амбулаторію дану зареєстровано 1638 пацієнтів. Зареєстровано в мене на декларацію офіційно. Ми ще обслуговуємо тут з Заліщицького району, люди приходять, тому що їм сюди ближче, сюди, хоча вони в мене не зареєстровані, бо тому що в зв'язку з тим, що зараз добратися люди не можуть просто в Заліщики, то звертаються сюди до такої невідкладної якої медичної допомоги, ми їм її надаємо. Будівництво лабораторії тривало впродовж року. На будівельні роботи витратили близько 6 мільйонів гривень. Для села Більше Золоте це надзвичайно модерновий і сучасний об'єкт, в якому зараз ми бачили всередині знаходиться і лабораторія, де аналізи можна взяти, відповідно, знаходиться денний стаціонар на три ліжка, знаходяться сімейні лікарі, а також екстрена медична допомога. Я вважаю, що цей об'єкт для цього села є знаком, і в той час, коли у нас зараз є ковід, то ми маємо чисту амбулаторію, яка може спокійно приймати людей в будь-який час. Наразі у амбулаторії працюють 4 медичних працівники.